Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 січня. Сьогодні у випуску. Сесія міськради завтра розглядатиме бюджет. Сьогодні його обговорили на виконкомі. Захищаючи суд, де розглядалися справи мітингувальників, міліція відтіснила і журналістів. Мощі апостолів Петра і Павла прибули до Троїцького собору у Сумах. Сесія міськради завтра розглядатиме бюджет. Виконком прийняв рішення винести проєкт головного фінансового документу на розгляд депутатів. Мер Сум Геннадій Мінаєв зазначив, бюджет не ідеальний, але має бути затверджений. Начальник міського управління фінансів Світлана Липова доповідає, проєкт бюджету на 2014 рік передбачає 1 мільярд 106 мільйонів гривень у дохідній частині та 1 мільярд 110 мільйонів у видатковій. Зазначає, виконувати головний фінансовий документ міста буде досить складно. Міський голова з цим погоджується, але підтримує його винесення на сесію міської ради. Дійсно, бюджет дуже напружений, і справа в тому, що в цьому році не буде він гарніший, ніж у минулому році. Але я хочу сказати, що якщо працювати по доходам, як ми помітили, то життєдіяльність міста буде забезпечена. Це перше. Ну, а з розвитком будемо вже з депутатами і з вами, шановні члени виконкому, радитись. З тим, що суми мають бути з бюджетом, погоджується і заступник міського голови Віктор Волонтерець. Він наголосив на тому, що для виконання кошторису місто має взяти позичку у держави на кілька років. Показники Мінфіну, які доводяться до місцевих бюджетів, я казав вже і попередньо, вони завищені. І не просто завищені, ми маємо відповідну структуру і моніторинг всіх останніх років, при якому, в принципі, доходна частина бюджету останні роки не виконується десь близько на 40 мільйонів. Не дивлячись на це, на сьогодні нам дають ще 40 мільйонів росту, і в цілому це виходить 74 мільйони. Значить, зрозуміло, що ця сума завищена, і її буде набрати в доходах міського бюджету практично неможливо. Тому єдиний для нас вихід – це не потрібно буде брати середньострокову позичку у держави і таким чином покривати видатки. Чи буде обласний центр з бюджетом, вже завтра вирішуватимуть депутати. Нагадаємо, минулого року прогалина у бюджеті складала 60 мільйонів гривень. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. За тиждень у Сумах зареєстровано 452 випадки побутового травматизму, повідомляє начальник відділу охорони здоров'я Ольга Братушка. Чимало сумчан зазнало травм через ожелеть. Серед постраждалих і начальник відділу з надзвичайних ситуацій, який послизнувся на зупинці громадського транспорту. Що нога? Сказати остановку. Так от скажіть остановку і... Лавина. Ну це нелегальна остановка у нас. Міський голова повідомив, відтепер усі травми, отримані на вулицях Сум, мають бути зареєстровані із зазначенням точної адреси їх отримання. Таким чином міська влада хоче відстежити, хто і на яких ділянках не виконує своїх зобов'язань щодо очистки міста від снігу та льоду. Незатребуваний бізнес. Сумська мерія не може знайти охочих займатися парковками. Жодної заявки на конкурс не надійшло, а його термін добігає вже 30 січня. Лише два звернення на конкурсну документацію та жодної конкурсної заявки. Шоста за ліком спроба мерії знайти потенційних паркувальників допоки не увінчалася успіхом. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, вартість таких паркоматів та можливий тариф за паркування, ну, дещо, можливо, не відповідають один одному. Тому утримання таких майданчиків досить з фінансової точки зору, напевно, є не зовсім вигідним для підприємців. На конкурс пропонується 19 майданчиків, переважна частина у центральній частині міста. Загальна кількість парковочних місць – майже 4 тисячі. Конкурс добігає свого кінця вже післязавтра, однак у мерії сподіваються, що до цього часу з'явиться хоча б один охочий.
Якщо заявиться навіть один претендент, конкурсний комітет має право розглянути пропозиції такого претендента. І в разі, якщо вони відповідатимуть умовам проведення конкурсу, конкурсний комітет має право визнати такого претендента переможцем або не визнати. Ми будемо, скажімо так, раді тому, якщо вони візьмуть 2-3 майданчики для обслуговування. Відкидають в мерії і можливість передачі паркувальних майданчиків міському комунальному підприємству, як це було зроблено у 2012 році. Тоді парковки довірили КП «Муніципальна охорона», але за 2 місяці підприємство відмовилося від виконання договору. На сьогоднішній день перш чим отримає прибутки підприємство комунальне від такої діяльності, необхідно буде вкласти кошти. І коли підуть прибутки, невідомо, розрахувати на сьогоднішній день досить тяжко. Якщо конкурс відбудеться, то ціну за паркування автівок визначатиме його переможець. Міськраді економічно обґрунтованими та доцільними вважають тариф 1-2 гривні за годину паркування. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Вчора опівночі завершився суд над активістами, яких затримала міліція в ніч на 27 січня за звинуваченням у захопленні адмінбудівлі облдержадміністрації. Мітингувальників, яких взяли під арешт, підтримували однодумці на вулиці. Хроніка подій очима наших журналістів. Засідання Ковпаківського райсуду, де розглядається питання обрання міри запобіжного заходу затриманим, розпочинається після закінчення робочого дня. Не на камеру правоохоронці пояснюють, щоб уникнути конфронтацій. Через Володимира Шульгу, народного депутата України, передавали інформацію про те, що суддя турбується про те, щоб не було ніяких силових нападів. Тому активісти сьогодні поводять себе досить мирно і сказали, що все буде в встановленому порядку проводитися, але просили не застосовувати силу. Під стінами суду на підтримку своїх однодумців збирається близько сотні городян. Міліція закриває підхід до суду шеренгою бійців, незважаючи на повну амуніцію, кийки та щити, а також явну кількісну перевагу, усі, хто рухається їм назустріч, відтісняють. Потрапляє на щити оператор АТВ. Автозаки із затриманими від міського управління до суду супроводжують під пильною охороною. Незважаючи на позицію прокуратури, залишити підозрюваних за ґратами суд обирає більш гуманну міру запобіжного заходу. Вчора судом був обраний запобіжний захід у відношенні до 7 затриманих. Це домашній арешт. Їх звинувачують у порушенні статті Кримінального кодексу України 341 частиною 1. Це захоплення адмінбудівлі і санкції цієї статті передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі. Щодо дій своїх колег, які перешкоджали законній діяльності журналістів, під час виконання ними своїх службових обов'язків у міліції пояснили. Виходячи з того відео, яке я побачила, можу сказати одне, співробітники міліції не мали права так робити, адже міліція зацікавлена в тому, щоб представники мас-медіа висвітлювали об'єктивно ті події, які відбуваються в нашому регіоні. Звісно, ми проведемо своє службове розслідування, а також в нас є заняття по службовій підготовці, де буде включено додаткове заняття. І роз'яснена вкотре працівникам міліції, як вони повинні співпрацювати із представниками мас-медіа, тобто нашими журналістами. Ігор Стрельцов, Анатолій Кравченко, Володимир Спасьонов, Сергій Мілевський, АТВ. Проти безладу за мир та спокій. У Сумах створили новий громадський рух «Порядок». До його складу увійшло близько 20 громадських організацій та об'єднань. Їхня мета – показати суспільству, що події в Україні громадяни оцінюють по-різному. Страна находится на грани раскола и гражданской войны, хаоса и потери. Нітей ні революціям та екстремізму. На підтримку мирних дій у Сумах збирається мітинг. Сюди прийшли ті, хто прагне висловити свою громадянську позицію. Учасники зібрання впевнені, в країні має панувати закон та порядок. Ми зібралися тут для того, щоб сказати общественності і всьому городу Суми, що в нашем родном городе 250 тысяч населения и те 300 человек, которые штурмуют здания, принадлежащих обществу, общественные здания, они не выражают мнение всего города и даже меньшей его части, а большая часть
города Сумы, населения, они за стабильность и порядок. Присутні не згодні з тим, що сьогодні відбувається в країні, коли мирні акції переростають у погроми, а держава опиняється на порозі громадянської війни. Зараз один із тих моментів, коли вирішується дуже багато в дальнейшій нашій житті. Просто потрібно вийти і сказати своє «нет», тому що фашизм – це не для нас, не для нашої землі, которая прославилась ковпаком. Олигархи делят власть, надо это понимать, а простые люди будут страдать. Это нужно понимать. Кто родит ветер, тот получит бурю. На перших установчих зборах вирішують створити комітет забезпечення правопорядку та розробити миротворчий план заходів. Учасники громадського руху ухвалюють звернення до губернатора та правоохоронних органів. Головна мета така, щоб звернутися до голови обласної адміністрації, до правоохоронних органів з закликом забезпечити правопорядок і не допустити в нашому місті кровопролиття. Оце саме головне сьогодні. Ми повинні зберегти мир і спокій в нашій державі. Активісти закликають виключно до мирних акцій. На підтвердження своїх поглядів ввечері 28 січня пройдуть мирним маршем вулицями міста. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Із січня стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2013 році. Подати декларацію слід до 1 травня. За словами головного міндоходівця області, цьогорічна кампанія вирізнятиметься тим, що можна подавати декларації за електронним сервісом, не звертаючись до інспекції. Змінилася і річна сума доходу, за якою має подаватися декларація. До останнього місяця весни треба встигнути подати декларації до податкових інспекцій тим громадянам, чиї доходи у 2013 році не обкладалися податком на момент їх нарахування чи виплати. Кампанія декларування 2014 року, говорить начальник міндоходів Сумської області Олександр Семченко, відрізняється від попередніх років. Більше застосовується електронних сервісів. І якщо в 2013 році, то це лише перший рік, коли запроваджено, і дуже невелика кількість людей мали електронні ключі, за допомогою яких могли подати декларацію в електронному вигляді, то зараз це вже майже 6 тисяч громадян фізичних осіб, які мають електронний підпис цифровий і можуть подати декларацію, навіть не звертаючись до податкової інспекції. Тим, хто має не одне місце роботи, доведеться порахувати сукупний річний доход. Сума коштів визначить, потрібно подавати декларацію чи ні. Громадянином, яким працює на декілька місцях роботи, для звернення перерахунку, то сума в цьому році буде становувати 137 тисяч за рік. Якщо перевищить, тоді він має подати. Оподатковувати треба навіть отриманий хабар, хоч його так чи інакше потім вилучать правоохоронці. Хабар доведений судом і вже винесений вирок, то тоді цей хабар, сума хабаря стає об'єктом оподаткування. І в Сумській області, здається, минулого року було загалом два випадки. Оподатковувати сліди подарунки. Щоправда, це питання поки що в площині податкової культури, тобто без санкцій. Якщо дорожче 510 гривень, то має оподатковуватись. І подає декларацію, які кажуть, що я такий подарунок отримував, от воно перевищення, от стільки там я маю сплатити. Мільйонери в області також не переводяться, але їхні статки стають худішими. В порівнянні з попереднім роком слід зазначити, що це більше на 3 мільйонера, але по сумі доходів отриманих, сума доходів мільйонерів менша, ніж в попередніх періодах. Тобто кількість їх більша, але сума загальних отриманих доходів менша. Для тих, хто прогавить термін подання декларацій, передбачено штрафні санкції. Тим, хто приховує доходи – кримінальні провадження. Натомість для сумлінних платників центри обслуговування працюватимуть у посиленому режимі. За принципом до останнього відвідувача. Леся Мусіяченко, Валерій Коленко, АТВ. В учнів молодших класів канікули через погодні умови. У школу не пішли мешканці Конотопського, Серединобудського, Шосткінського та Лебединського районів області. Освітяни звертаються до батьків із проханням забезпечити дітям змістовне дозвілля вдома. Учні перших-четвертих класів залишаються вдома за температури мінус 20 градусів. Саме такі показники зафіксували у 4 районах області. Там навчання припинили. Якщо температура повітря сягне 24 градусів нижче нуля, вимушені канікули розпочнуться для старшокласників.
П'ятницю були розроблені навчальні плани, були підготовлені індивідуальні завдання для роботи учнів вдома. Також опрацьовані програми, ущільнений навчальний матеріал для того, щоб не було прогалин в знаннях учнів. Батькам освітяни радять не відпускати дітей на вулицю без потреби. Я звертаюся сьогодні до батьків з тим, щоб вони забезпечили перебування під час тимчасового призупинення навчального процесу в навчальних закладах, щоб вони потребували, щоб діти були вдома, щоб вони потребувались про їх здоров'я, про безпечне перебування на вулиці. А тим більше в зв'язку з сьогоднішніми подіями, які відбуваються. Ярослава Тюбка, Сергій Мілевський, АТВ. На честь сторіччя Троїцького архієрейського собору до Сум прибув ковчег з частками мощі святих апостолів Петра та Павла. До 3 лютого святиня перебуватиме в Троїцькому соборі, а потім ковчег перевезуть до Петропавлівського храму. Увечері священство та віряни збираються на вулиці Троїцькій, аби зустріти ковчег з мощами святих апостолів. Він прибув за благословенням архієпископа Євлогія з нагоди сторіччя одного з найбільших храмів Сумщини – Троїцького. На честь святині відбулося святкове богослужіння «Велика вечірня». Ковчег з мощами Петра і Павла прибув з Криму, де зберігається у чоловічому монастирі. Це часть мощей святих апостолів Петра і Павла, хранящихся не так давно в нашій обителі. Це подарок нашому монастирю від його настоятеля, блаженнейшего владыки Владимира, для хранения в монастыре, и чтобы люди, приходящие в обитель, могли поклониться святым апостолам, просить их помощи и, самое главное, веры. Ту, которую веру проповедовали первоверховный апостол Петр и Павел. Поэтому призываю всех вас в эти дни, когда есть возможность непосредственно прикоснуться к этой святыне, просить помощи и молитв, ходатайств святых апостолов Петра и Павла, укреплении веры. Петро і Павло – першоверховні апостоли, адже їм православні зобов'язані широким розповсюдженням християнства по світу. Петро – перший з апостолів, котрий сповідав Ісуса Христа Сином Божим. Павло ж зарахований до вищих апостолів Духом Святим. Зовсім різні вони колись однаково згрішили, але покаялися. Саме тому їх пам'ять шанують в один і той же день. Ковчег з мощами апостолів до 3 лютого перебуватиме в Троїцькому соборі, а потім святиню перевезуть до Петропавлівського храму Сум. Анастасія Клименко, Артем Лубенець, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу. Потрібне www.atv.sumy.ua. А вже замить для вас прогноз погоди.